Дорожники області готуються до найскладнішої зими в історії незалежної України. Це не гучні слова, а наша реальність. І мусимо максимально підготуватися до труднощів, що чекають нас попереду. Сьогодні поспілкувався з представниками дорожніх служб, підрядниками, рятувальниками та правоохоронцями, які спільно в осінньо-зимовий період дбають про безпеку руху на автошляхах області. Одне з найважливіших питань порядку денного – забезпечення необхідних запасів протиожеледних матеріалів, технічної солі, піску, підготовка техніки до роботи у складних погодних умовах. Цьогоріч ситуація з підготовкою до зимових снігопадів та ожеледиці ускладнюється браком технічної солі. Наша ціль – об'єднати зусилля і спільно шукати постачальників по Україні чи за її межами, або ж альтернативні шляхи забезпечення проїзду у негоду на автошляхах краю. Наголосив, що до кінця серпня підрядники мають забезпечити на своїх складах щонайменше 30% від потреби протиожеледних матеріалів. Пише на своїй сторінці перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький.